Нове явище, якому поки немає офіційного пояснення. Люди не лише в Україні, а й в Європі вітають один одного, виказують свою підтримку та погодження простим жестом. Цей жест став новим трендом. А в чому сенс? Так одразу і не поясниш. Ми хочемо, щоб в Україні знали. У Європі є люди, котрі виступають за справжнє чоловіче кіно. ICTV, ми з вами.